Втретє за місяць на прийом до педіатра без попереднього онлайн-запису з донькою прийшла Тетяна Малюк із Кропивницького. Каже, незручно, бо доводиться витрачати більше часу в черзі. Це дуже незручно. А раніше ми користувались медкарт. Нам повідомляли, що буде інший сервіс. Його назву я ще на сьогодні не запам'ятала і поки що не знаю, на жаль, як ним користуватись. Починаючи з кінця вересня, говорить лікарка-педіатр Олена Дзюба, кількість пацієнтів, які приходять без попереднього запису, збільшилась. Причина – зміна медичної інформаційної системи. Вся інформація, яка була в карточці дитини, вона в нову систему перетягли її. Але для того, щоб її звідти отримати ту інформацію, нам треба робити додаткові кроки. Каже, нову систему освоювали протягом 2 місяців. Трошки було важко нам, хоча є основні пункти – прийом, направлення, видача довідок, щеплення, які спільні в обох системах, але інша архітектоніка. Тобто для мене, для моєї медичної сестри треба було навчитися заново це робити, це займало певний час. Увесь цей час запис на прийом до педіатрів відбувався через реєстратуру, розповіла реєстраторка Тетяна Кучерява. Приходили сюди, записувалися по телефону, так же все. Ну, по-разному люди відносилися, привикли. Час уже, коли відкрили онлайн, потроху вже почали люди самі записуватися, запитувати. В нас вивісені, можна дивитися, як можна скачувати це. І потрошку вже люди в нас додаються, вже починають самі потрошку записуватися. Нині до кропивницьких лікарів пацієнти можуть записатися за допомогою медичного сервісу Health24. До цього була Медкарт24. Постачальник попередніх послуг не зміг часу надати весь необхідний функціонал, були деякі затримки. Ну і питання те, що в них пройшла реорганізація, і саме в цьому році постало питання про зміну партнерства. Для сімейного лікаря Сергія Баранова перевага цієї системи – це взаємодія з єдиною системою охорони здоров'я. Мінусом основним є це те, що ми до цієї програми не звикли, вона виглядає по-іншому, на це треба час для адаптації. І все-таки Медстар, він був покомфортніший в плані роботи, він був простіший і він був інтуїтивніший. Там не було зайвих рухів для роботи. Щоб пацієнтам було легше зареєструватися в новій системі, у лікарнях розвішали плакати з інструкцією про онлайн-запис. Для цього потрібно обрати заклад, лікаря, день і час на сайті системи або в мобільному додатку, пройти реєстрацію або авторизацію. Запис автоматично відображатиметься у графіку лікаря. Ми зробили так, що лікар робить менше кліків, менше дій, але вносить ту саму інформацію. Це перше. Друге, постійні оновлення, тобто ми слухаємо лікарів, кожен місяць робимо оновлення системи і робимо новий функціонал, який допомагає краще працювати. Зі слів комерційного директора, пацієнти мають бачити діагнози, призначення та іншу інформацію, яку вносить лікар. Цієї інформації про себе не знайшла, говорить кропивничанка Євгенія Захарченко. Зареєструвала кабінет порожній, немає жодної інформації про лікування, про рецепти, про мої щеплення, хоча я тричі від ковіду щепилася, жодних епізодів звернення. З приводу лікування мого, жодних записів про мій стан, про призначення, про діагнози, про те, на що в мене є алергія. Систему удосконалюють. Планують, що пацієнт зможе бачити також електронні направлення та рекомендації лікаря, сказав комерційний директор. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.